Кинути ворожнечу і об'єднатися, закликають вінницькі ветерани Великої Вітчизняної. Вони, як ніхто, усвідомлюють, що таке війна і як то опинитися під кулями. За тиждень місто зустрічатиме 70-ту річницю свого визволення від фашистських окупантів. Наразі у мерії повним ходом йдуть приготування до знаменної дати. Як відзначатимуть 20 березня переможну весну, розповість моя колега Ірина Камоян. Вінниця готується зустрічати переможну весну. 20 березня доволі масштабно відзначити 70 років з моменту визволення міста від гітлерівських військ. Солдати Великої Вітчизняної, які дожили до визначної дати, прийдуть покласти квіти до вічного вогню у сквер Козицького, інші – до меморіалів в різних куточках міста. Цьогоріч урочистості для ветеранів Другої світової вперше проведуть біля літака на Вишенці. Коли ми святкували День міста і День Європи, ми вперше використали цей майданчик. І враховуючи, що 70 років визволення Вінниці і вже у цього майданчика є своя цільова аудиторія, ми думаємо, що це буде дуже гарна, вдала традиція саме святкувати також День визволення, День перемоги біля цього пам'ятника. В місті мешкає майже 8 тисяч ветеранів. У кожного доля своя, а от проблеми однакові. Говорять соціальні працівники, їм бракує уваги і грошей. З комфортом у домівках в мерії намагаються допомогти. Цьогоріч запланували відремонтувати зо два десятки квартир колишніх солдатів. В черзі ж їх біля 30. Є досить багато таких питань, які ми можемо, не затрачають ці кошти, витрати. Да? Є такі, наприклад, ветерани Великої Вітчизняної війни, які можуть користуватися послугами територіального центру, а вони цього, наприклад, не знали. Да? Те саме там прийти, приготувати, допомогти, приготувати їжу чи купити якісь продукти. Ось. Тобто є такі питання, які ми наразі вже зразу вирішуємо. Та найбільше сивочолих героїв турбує здоров'я їм всім за 80. За необхідності медики обстежують ветеранів вдома, лікують в геріатричному відділенні, в амбулаторіях приймають без черги. Проблемою залишається лише путівки в госпіталь для інвалідів. Нам на рік видається всього лише 56 путівок. Принаймні нам на 13-й рік обласний департамент охорони здоров'я так запланував. Кількість ліжок стала. Сталий термін лікування. І більше, чим можна пролікувати курсами наших пацієнтів на цих ліжках, більше пролікувати неможливо. 20 березня в пам'ять тих, хто не повернувся з поля бою, відслужать молебну у храмах. В кінотеатрі «Родина» покажуть документальну стрічку «Як визволяли Вінницю». Ірина Камоян, Олександр Фертюк, телеканал «Віта».